Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК інформаційні підсумки тижня, що минає, про найважливіше та найцікавіше далі. 15 областей постраждали цього тижня внаслідок російської масової атаки. Ворог застосував різні види озброєння – БПЛА, крилаті ракети та кинжали. На жаль, є поранені і загиблі. Ціллю російських терористів знову стала енергетична інфраструктура. Є пошкодження у низці регіонів. «Укренерго» вимушено було застосувати екстрені відключення електроенергії, щоб стабілізувати систему. Вибухи лунали і на Прикарпатті. Ворог атакував нашу область з різних напрямків. Силами ППО було знищено кілька повітряних цілей. На жаль, є влучання в інфраструктурний об'єкт. Троє людей постраждали. Їм надається медична допомога. Інформація щодо руйнувань уточнюється. Над ліквідацією наслідків ворожих атак працюють фахівці головного управління ДСНС в області, медичні та інші відповідні служби. Днями ми відзначали одне з найбільших свят – День української незалежності. І сьогодні бачимо, якою ціною нам доводиться відстоювати право на вільне майбутнє нашого народу. Вкотре хочу наголосити – не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Війна триває, тож обов'язок кожного – подбати про власну безпеку. Бережіть себе і близьких. Дякуємо нашим захисникам, які боронять небо, та всім, хто працює над наближенням справедливої перемоги. Рятувальники виїжджали на три місця пожеж після російської атаки на Прикарпатті, повідомили в головному управлінні ДСНС України в Івано-Франківській області. 26 серпня вранці до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в одному з населених пунктів Івано-Франківського району виникла пожежа покрівлі новобудови житлового будинку на площі 100 метрів квадратних, а в іншому населеному пункті цього ж району виникла пожежа господарської споруди на території приватного домогосподарства на площі 5 метрів квадратних. Також у цьому ж селі виникла пожежа сухої трави на відкритій території на площі 50 метрів квадратних. Рятувальники оперативно ліквідували пожежі. Потерпілих немає. Герой України у 25. Президент присвоїв найвищу державну відзнаку із врученням ордену «Золота зірка» бійцеві 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Івану Чорному. Обороняючи Авдіївку, доброволець віч-навіч зіткнувся із майже десятком окупантів, п'ятьох із яких взяв у полон. У чому успіх операції та що мотивувало бійця повернутися з-за кордону і стати до лав ЗСУ, розкажемо у сюжеті. Чорному Івану Івановичу, старшому солдату. Липень 2024 бійцеві 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Іванові Чорному вручають найвищу державну відзнаку. Вітаю вам. Дякую за службу вам дуже. З Іваном ми зустрілися на Донеччині, де зараз він несе службу у складі десятки. До повномасштабного вторгнення чоловік жив, працював і грав у футбол у Польщі. За освітою він магістр фізичного виховання, тож спорт завжди мав місце у житті. В лютому 22-го життя Івана кардинально змінилось. 24-го мені набрала замінниця зранку, і я одразу собі прийняв рішення повертатись. Я зібрав речі і поїхав просто в Україну. Рідні не хотіли, аби я їхав, тому я вимкнув телефон і вже вимкнув, коли пересік кордон в Україну. Рішення було таке остаточне, і я ніколи не шкодував про це. В Україні Іван Чорний долучився до 116-ї окремої бригади ТРО. Саме там навчився саперної справи, окрім того, зацікавився безпілотниками. У найгарячіші дні доводилось мінувати, літати на дронах, відбивати ворожі атаки і самому йти в штурм, пригадує боєць. Чи не найпам'ятнішими для нього є бойові дії в Авдіївці? У жовтні 2023 року на тому напрямку стався один із найбільших ворожих штурмів. На той час дуже велика кількість техніки була, піхоти і сильні артобстріли, авіаудари, там в Авдіївці було все. Було завдання відновити мінну полосу, але проблема була в тому, що після штурмів дуже велика кількість піхоти, вони попригали у воронки, вже робили собі укріплення, закопувались, ховались за технікою і вийти за 70 метрів від посадки, щоб покласти міни в ці пробиті проходи і там танчик з тралом заїхав, теж прозвертав міни, і треба було кинути, щоб техніка потім не заїхала. І важливість була в тому, що
щоб не дати приїхати техніці і не втратити ці позиції. І саме проблема, бо ходили там різні групи, вони ходили невдало, бо тільки виходиш з посадки з позиції, одразу попадаєш під стрілецький вогонь. Там дистанція 20 метрів була до ближчих укріплень. На допомогу Івану прийшов креатив. Він отримав зелене світло від вищого командування і взявся за втілення свого плану. У мене була ідея відволікти їх. Така трішки авантюра, але це треба було робити, бо це було моє життя і життя усіх, хто був там тоді у посадці. Це вдалося, відволікли, я заскочив їм за спину і вдалося знищити велику кількість особового складу ворога. Хлопці мені допомагали, дуже так гарно і зладжено діяли, прикривали мене. Я всім абсолютно дуже вдячний, тому що вдалося захопити ще 5 чоловік в полон. Вони теж виявилися цінними, їх допитали і вони показали, де розташовується велика кількість броньованої техніки, з якої було підтверджено і уражено не один десяток. Там дуже багато техніки потім уразили. І після цих дій я замінував, вийшов. Це все зайняло, мабуть, більше 2 днів, ці всі штурми, ці всі бої. За успішну операцію, коли віч-навіч зіткнувся із майже десятком окупантів, Івана Чорного з позивним «Берлін» удостоїли найвищої державної нагороди. Я вийшов з ТПВ і мене командир привітав, сказав, що я отримую зірочку, і сказав, що мені вітання передавав Залужний Валерій Федорович. Я одразу так трішки не повірив, це, думаю, я собі солдат, а це головнокомандуючий, які там вітання можуть бути. Але воно все справді таки було, і я, мабуть, зрозумів тільки на наступний день, на яку мене нагороду подали, що взагалі відбулося, бо я більше був шокований з того, що вийшов звідти живим і взагалі цілим. Тоді я в ті дні вийшов цілим. Потім мене командир відвозив в штаб, мене привітали, подякували всі. Командир бригади подякував. Це, звісно, було приємно. Але найприємніше, чесно кажучи, це те, що дуже багато хлопців залишились живими внаслідок цього і взагалі вийшли з тих позицій і цілі, і здорові. Зараз Іван Чорний – боєць 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ділиться, досі оговтується від тієї операції в Авдіївці та вживається у новий статус Героя України, який офіційно отримав вже у липні цього року. Це дуже велика честь, перш за все, але це нагорода. Вона, скажімо, на всіх захисників її можна поділити, бо всі роблять дуже велику роботу, і вийшло так, що мене відзначили. Це дуже велика честь. Я би сказав, що потрібно, перш за все, не боятись. Не боятись, пройшло 2,5 роки, і за 2,5 роки вже можна було опанувати якісь навички, стати в чомусь професіоналом і не розказувати непотрібні речі про владу, що там має хтось інший бути, а не я. Це абсолютно неприйнятно. Я не хочу говорити зараз поганих слів, але я цього ніколи розуміти не буду. Часу було дуже багато. Ми пішли першими і врахували, що потім у нас буде не те, що поміняють, так, нас менше, нас набагато менше, але що буде якесь таке гідне підкріплення. Його зараз насправді дуже мало і людей не вистачає. Хоча в той момент приїжджаєш додому і людей мало би вистачати. Я побажаю, щоб завершилась війна, щоб ми повернулись до спокійного, хорошого і щасливого життя і будували країну, і робили життя краще, щоб не треба було шукати долі, як я це робив в інших країнах, щоб ми були вдома і робили от те життя, про яке ми мріємо у себе вдома. 29 серпня відзначали День пам'яті загиблих захисників України. Цей день держава встановила у 2019 році. Із цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення. Вихід українських воїнів із оточення під Іловайськом у 2014 році. Українських військових розстріляли, коли вони колонами проходили дорогою, яка мала бути зеленим коридором. За даними книги пам'яті полеглих за Україну, з 2014-го до повномасштабного вторгнення окупантів загинули 4490 українських воїнів. Пам'ятаєш сонце Донбасу? Пам'ятаєш сонях? Пам'ятаєш поле надії? Пам'ятаєш під
наступний обман. 29 серпня 2014 року російські війська накрили вогнем наших захисників у полях Іловайська під час Зеленого коридору. Це одна із сторінок столітньої боротьби за нашу незалежність. Боротьби з державою-терористом, який не знає ні законів, ні моралі. В цей день ми вшановуємо пам'ять всіх захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Ми – побратими і посестри, батьки та діти, рідні й друзі, українці, пам'ятаємо кожного. Перемагає той, хто пам'ятає. У День пам'яті загиблих захисників України ми згадуємо незламних, вірних українських воїнів, які 10 років тому загинули у жорстоких боях за Іловайськ. Згадуємо усіх, хто до сьогоднішнього дня боронить Україну і тих, хто загинув за її незалежність. У Коломиї на Алеї Слави вшанували пам'ять про наших героїв. 59 героїв України знайшли свій вічний спочинок на Алеї Слави у Коломиї. Серед них і Володимир Островський, його дружина Анна прийшла на панахиду пам'яті усім загиблим захисникам. Каже, це не лише шана для них, а й обов'язок для кожного з нас. На сьогодні дуже важкий день. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять наших захисників, адже вони віддали найцінніше, найдорожче. Впевнена, що кожен з них хотів жити в мирній країні, в своїй сім'ї, з дітками, з дружинами, з батьками, з рідними. Але ми маємо те, що маємо таку велику трагедію і біду. Тому мусимо, це наш прямий обов'язок, особисто за себе говорю, що завжди буду шанувати, буду пам'ятати, буду в серці носити і не тільки свого чоловіка, а й всіх загиблих, адже це шана і неймовірна дяка. Це, напевно, найменше, що ми можемо для них зробити на даному етапі життя. Чекаємо на перемогу, вболіваємо за наших хлопців, за нашу державу, віримо свято в справедливу перемогу і надіємося, що Боженька нам в цьому допоможе. 29 серпня ми вшановуємо усіх наших героїв, які вже 10 років боронять Україну від ворога ціною власного життя. Цей день встановили як пам'ять про тих, хто потрапив в Іловайський котел. Тоді українська армія втратила 366 воїнів, 422 отримали поранення, 300 потрапили у полон. Кожного дня ми маємо згадувати про ціну, яку заплатив і продовжує платити наш народ за свою свободу. Не існує правильних слів чи слушних моментів, коли йдеться про втрати, бо це зламані долі конкретних людей, які для своїх рідних були цілим всесвітом. На жаль, герої вмирають. Вони здобувають вічне життя і вічну славу. Залишаються нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь. Схиляємо голови і розділяємо разом із близькими та рідними біль непоправної втрати. Дякуємо за найбільшу жертву, свідомо віддану своїй державі. На Алеї Слави поіменно згадали кожного героя України, який тут похований. Санюк Тарас Михайлович. Лисенчук Володимир Васильович. Козолій Олександр Володимирович. Поріцький Андрій Олександрович. Воробець Степан Степанович. Лисенко Сергій Петрович. Костюк Володимир Миколайович. Фурик Роман Степанович. Мельник Олександр Іванович. Шаповал Олександр Сергійович. Чепіль Володимир Васильович. Сенюк Віталій Дмитрович. Гончаров Ігор Володимирович. Іваньков Олександр Сергійович. Москевич Віталій Михайлович. Мальцев Микола Володимирович. Забарило Мирон Степанович. Островський Володимир Васильович. Васильчук Мирослав Юрійович. Дадак Руф Юрій Романович. Пупович Петро Миколайович. Гаєвий Михайло Петрович. Боднаренко Микола Сергійович.
Андрійчук Володимир Ігорович, Гергелюк Михайло Михайлович, Барчук Володимир Васильович, Міллер Ярослав Миколайович, Бобик Володимир Михайлович, Жмурко Назар Євгенович, Огільчин Владислав Миколайович, Мельничук Анатолій Іванович, Кукурба Олександр Васильович, Козак Михайло Михайлович, Ніньовський Сергій Вікторович, Кривда Валерій Петрович, Негрич Олександр Сергійович, Бордун Любомир Бориславович, Кубацький Ігор Ярославович, Гашинський Сергій Миколайович, Каченко Андрій Валентинович, Борейко Іван Ігорович, Калин Ігор Васильович, Синюк Андрій Дмитрович, Анатійчук Олег Степанович, Нікадров Сергій Валентинович, Кенюк Розов Сергій Вікторович, Миколаїв Михайло Васильович, Правдивий Сергій Володимирович, Венгльовський Роман Володимирович, Данилець Юрій Миколайович, Ганущак Олександр Володимирович, Чемерис Андрій Іванович, Циган Назар Андрійович, Юзюк Владислав Миколайович, Яворський Михайло Володимирович, Жданов Володимир Миколайович, Мосійчук Іван Ярославович, Чернецький Андрій Михайлович, Суботяк Ігор Іванович, Сіммерман Біла Сергій Іванович, Кучірка Іван Васильович, Шарий Олександр Олександрович, Валерій Бахус, Рощук Олександр Ігорович, Романчук Ігор Степанович, Самуляк Роман Ярославович, Огли Микола Миколайович, Ілюк Ігор Дмитрович, Томашук Сергій Романович, Варишніков Тарас Борисович, Іванович Петро Богданович, Дрогомирецький Михайло Володимирович, Резнік Сергій Володимирович, Гнатишак Назарій Ярославович, Ганущак Ігор Іванович, Костюк Сергій Васильович, Батура Андрій Мирославович, Стахів Ігор Іванович, Приймачук Орест Миколайович, Тудаля Любомир Іванович, Макарчук Василь Васильович, Черкас Віталій Ярославович, Мельник Віталій Володимирович, Зозуля Павло Михайлович, Греченюк Тарас Миколайович, Тарабалка Степан Іванович, Савчук Любомир Васильович, Черкалін Роман Сергійович, Воднаренко Олег Васильович, Насташчук Микола Петрович, Кулінич Віталій Олександрович, Зумедзей Дмитро Дмитрович, Насташчук Олександр Іванович, Карпенюк Андрій Іванович, Джигринюк Ігор Михайлович, Вишенько Ігор Іванович, Христан Ігор Михайлович, Христан Назар Васильович, Фраюк Дмитро Дмитрович, Вишиванюк Микола Васильович, Нечволод Данило Андрійович. Духовенство та усі присутні помолилися за наших захисників і захисниць. Ми всі зібралися на цьому святому місці, де похоронені великі і незабутні сини нашого народу, наші захисники, наші воїни, щоб тут по-особливому вшанувати їхню пам'ять цей особливий день. Декілька років ми з вами збираємося 29 серпня, щоб вшанувати пам'ять всіх загиблих воїнів-героїв, які загинули, які віддали своє життя за нашу свободу, за нашу незалежність, за нашу волю, за нашу державність, за наше майбутнє. В той час наші воїни, ті, котрі добровольці пішли з Майдану, той, котрий почув поклик серця стати на захист власної родини, побачили справжнє обличчя того звіра. Здавалося, що, напевно, ті криваві, трагічні сторінки нашої історії
вже будуть позаду десь там. Будуть тільки в школах вивчати. І ніхто не думав, що настане час, коли нам прийдеться у 21 столітті брати до рук зброю, щоб боронити наших дітей, наші родини, нашу землю. Але воно так сталося. Вічна пам'ять та шана нашим героям, нашим захисникам, вірним синам і донькам України. Суперечлива алея слави. У Заболотові офіційно відкрили алею слави загиблим героям України та тим, хто пропав безвісти. Щоправда, цьому передували певні непорозуміння. Чому виникла така ситуація і як вирішили це питання, дивіться у сюжеті. Фотографії 32 героїв зараз розміщені на алеї слави у Заболотові. Троє із них зниклі безвісти. 29 загинули, захищаючи Україну від окупанта. Напередодні меморіал пам'яті встановили поблизу місцевої лікарні. Але батьки і деякі депутати захотіли розташувати алею слави в центрі Заболотова, щоб якомога більше людей могли прийти і вшанувати пам'ять наших захисників. Щоправда, депутатка Наталія Кучма розповідає, цьому передувала нелегка праця. Алея слави наша місцева рада встановила біля лікарні. На одному банері, на чорних таких, так як гранітних постаментах. Родинам це не сподобалося. І вони звернулися до нас, як до депутатів, щоб, власне, звідти з того місця перенесли у центр Заболотова, щоб воно було помітно. Коли родини прийшли на сесії, голова сказав, що він не перенесе. Тоді ми, чотири депутати, прийняли рішення віддати свій депутатський фонд для оформлення Алеї Слави тут, у центрі Заболотова. Спочатку вони не проплачували наші кошти, пустили їх в останній день з надією, що вони не прийдуть. Коли я зібрала інформацію, мені селищна рада зовсім нічому не допомагала. Я шукала ці родини сама, я з ними зв'язувалася, вони мені давали фотографії, вони мені давали відомості про наших героїв. І вже коли в нас алея була готова, ми депутат Заблочівської селищної ради Павло Васильович Книж звернувся, щоб внести правку у порядок денний для того, щоб офіційно визнати місце отут в центрі, тобто виділення місця. На що наш голова цю правку на голосування не поставив. Підтверджує слова Наталії Кучми Ірина Нагляк, мати загиблого героя Олега. Її син пішов добровольцем захищати Україну і загинув торік у Бахмуті. Йому було лише 24 роки. Пані Ірина каже, дуже хотіла, щоб Алея Слави була саме в центрі Заболотова. Наші герої заслужили, бодай, на це. Написала коментар, чому не в центрі? Мені відповіли, що там тихенько, там співають пташки. Вибачте, але це мене заїло. Чого мають нашим дітям там у дебрях стояти гробовці, я кажу, та які відкрито, гробовці, а чого не гарно, кольорово має бути тут. Ну і ми тоді зібрала я родичів, ми пішли всі на сесію, нас прийняли, ми там трошки були. Ну, конфлікти, скандали, але ми це питання ми вирішили. Я думаю, що повинна бути якась повага до родичів. Ми віддали найцінніше, ми віддали своїх дітей, які загинули за добробут, за мир. Ми хотіли, щоб наші діти, наші рідні, чоловіки, щоб всі були так у кожному місті, у центрі міста. Щоб, розумієте, там кажуть селищна рада, що от там люди ходять в лікарню. Люди ходять в лікарню з своїми проблемами. Ніхто не, ну, рідкість, хто повертає туди до них. А ми хочемо, щоб наших дітей пам'ятали, щоб це було на виду. Щоб, ви розумієте, люди ходять кожного дня. Ми навіть під час встановлення, люди приходили, вже ще не було посвяти, люди молилися, люди читали, звідки ці хлопці, де хто загинув, їхній вік. Ми хотіли, щоб наші діти, наші рідні хлопці, герої загиблі, щоб вони були у центрі. Заболотівський селищний голова Петро Маліборський усі закиди депутатки Наталії Кучми заперечує. Каже, жодних перешкод для встановлення Алеї Слави в центрі не створював. Заболотів має не одне місце, де вшановано загиблих. Почалося все з того місця, де колись була пам'ятна стела героїв Майдану. Це недалечко звідси,
поряд із будівлею лікарні і нашого ЦНАП. Там зробили меморіал, не гірший київського. Вже тему банерів, тему от сьогоднішньої алеї пам'яті було піднято окремими матерями. І після зустрічі з ними, ми мали з ними зустрічі неодноразово, в тому числі за участю першого заступника голови районної державної адміністрації Любові Михайлишин, де було, скажімо так, спільно домовлено, що ми за рахунок коштів селищного бюджету фінансуємо виготовлення тих знаків, які виберуть вони. Ми дали всі можливості, не чинили жодних перепон, бо тому що мною було підписано відповідні договори, відповідні накладні, і на засіданні виконавчого комітету було обговорено з усіма присутніми на той час зацікавленими особами. Попри певні непорозуміння і гіркий присмак суперечок щодо встановлення Алеї Слави, її таки відкрили і освятили. Прийшло багато людей з квітами та лампадками. Вони дякували нашим героям за патріотизм і подвиг, а деякі рідні героїв досі сподіваються на повернення найрідніших, адже їх вважають зниклими безвісти. Мій синок Онуфрейчук Павло Андрійович і ці всі хлопці, що тут є, вони з нашого села Рудники. Вони пішли захищати нас. Я кажу, синку, не йди. А він каже, мам, хто їх не я, я маю сина, я маю вас, я йду захищати. І він взяли його на навчання, він уїхав до Києва, він з новоствореним батальйоном, Берлінгом, поїхали на нульовку Бахмут. Він не казав, каже, мамо, я другий фронт. Вони там були 2 місяці, його послідний виїзд був, і вечором попрощався, так, каже, мамо, все буде тяжко, але все буде добре. Віримо, ми молимося. І так другої дні не був бій. Їх було 15 хлопців з Берлінгу. Їх обкружили. І вже 20 місяців моя дитина безвісти пропавша. На відкриття Алеї Слави приїхала і Ліліана Лукащук. Вона добре розуміє біль матерів, адже сама втратила сина на війні. Тяжко сьогодні, тому що так як багато родин, уже у мене в 15-му році син загинув. І відчуття матері по втраті. І на сьогоднішній день ми маємо шалені втрати, горе, розпач. Я не знаю слів співчуття матерям, жінкам, всім, хто втратив найдорожче. Війна вирвала моментом. Але в нас вибору нема. Ми українці, нам треба захищати землі для прийдешнього покоління, для наших майбутніх діточок. І ми витримаємо, ми вистоїмо, на жаль, з такою страшною величезною втратою. Син у мене закінчив у 2014 році академію сухопутних військ Сагайдачного і зразу за покликом серця по присязі прийшов захищати нашу державу. Сьогодні тисячі хлопців і дівчат віддають свої життя, захищаючи Україну і кожного з нас. Дуже важливо нам робити усе, щоб пам'ять про наших героїв жила у серці кожного. Алею Слави відкрили також у Матеєвецькій громаді. 9 воїнів із різних сіл цієї громади віддали своє життя, боронячи Україну від московитів. Світлини з інформацією про героїв розмістили у центрі села Матеївці. Сьогодні такий великий день, день пам'яті захисника. Ми вирішили відкрити у нас Алею Слави, тому що, на жаль, ми теж маємо втрати, наша громада має втрати, 9 наших соколів, воїнів загинули. Ну і у нас виникла така ідея, щоб вшанувати цих хлопців, зробити таку Алею Слави, щоб кожне молоде покоління, чи починаючи з садочка, старші люди бачили, які у нас герої і які віддали своє життя. Саме цінніше, що ми своє життя за нашу дорогу Україну. За незалежність, за свободу, за всіх нас. За чисте небо над Україною. Вони були такими сильними, такими мужніми, були справжніми патріотами своєї держави. Такими вони були і такими вони залишаться у нашій пам'яті.
Іван Голубка, Мирослав Берчак, Дмитро Кізема, Василь Сіщук, Михайло Чобак, Тарас Баришніков, Степан Гуня, Дмитро Дзумедзей, Андрій Назарук. Розікрали майже 1 400 000 гривень. Прикарпатські поліцейські ліквідували чергову корупційну схему. Слідчі встановили, цю схему із розкрадання бюджетних коштів організував директор одного із коломийських комунальних підприємств. До неї залучив двох приятелів тамтешніх підприємців. Учасникам організованої злочинної групи слідчі уже оголосили підозри. Слідчі встановили, що 38-річний коломиянин упродовж 2022-2023 років в умовах воєнного стану уклав прямі договори, тобто без проведення тендерів, з приятелем підприємців на ремонтні роботи, мереж теплопостачання та переобладнання системи опалення в закладах освіти. Надалі 37-річний бізнесмен уклав підробні документи ще з одним спільним знайомим 53-річним підприємцем про закупівлю матеріалів по завищеній вартості. Зловмисники завдали збитків державі на суму майже 1 400 000 гривень. Охоронці провели обшуки за місцем проживань та в робочих кабінетах фігурантів. Речові докази протиправної діяльності вилучено. Слідчі кваліфікували дії фігурантів за частиною 5 статті 191. Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Та частиною 1 статті 366 службове підроблення Кримінального кодексу України, що вчинені в складі організованої злочинної групи. Двом підозрюваним суд обрав запобіжний захід та домашній арешт, третьому – заставу. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Кредиту не буде. Напередодні у соцмережах з'явилася інформація про те, що Коломийська міська влада планує взяти кредитні кошти і використати їх для потреб громади. Далі коментар міського голови Богдана Станіславського. Ми шукаємо всі можливі залучення коштів. Вчора дуже велика увага уряду була приділена, що для органів місцевого самоврядування ці кошти, які зайшли до нас по цій програмі «Ukraine Facility», частина коштів зайшла, наприклад, на Ощадбанк, на Приватбанк і на Укргазбанк для того, щоб органи місцевого самоврядування брали кредити. Чому? Дивіться, якщо брати, як використати кошти, назвати їх грантові чи для розвитку, краще, як це робить банк, немає можливості. Тому що банк має спеціалістів, як затребувати документи, яких потрібно, виконання його. Це непоганий варіант. Правда, я би більше теж на конгресі різних влад, я запропонував, щоб ці кредити були безпроцентні. Тому що, наприклад, це добрий варіант. Хто вміє добре зорганізуватися, додати ресурс, скажімо, поворотній, зробив роботу, будь ласка, тоді можна давати і грантові кошти, ще. Тому ми розглядали можливість для двох комунальних підприємств, які заробляють. Це водоканал і теплосервіс. Вони, їхня діяльність – це з того, що вони заробляють. Одні продають воду, і водовідведення, і беруть кошти. Тобто для них, для того, щоб, наприклад, по водоканалу це суто під сонячну енергетику, це є порядка 50 мільйонів, тобто вони би поклали одну в Княждворі, станцію другу в Корничі. Друге – це для теплосервісу, для того, щоб закінчити дві великі котельні, це на Лисенка і на Леонтовича, це наші великі котельні, де ми обладнання вже купили, але потрібна робота, насоси, підводка, тобто це порядка там 15 мільйонів. Ми мали розмову з головами фракції, дійшли до того, що поки що, ми проекти робимо, але шукаємо, зараз кредит поки що брати не будемо, заявлятися на кредит. Може будемо подаватися на донорські кошти, може в нас будуть кошти свої. Тобто розмова є, ми шукаємо різні можливості залучення додаткових коштів. Дуже проста причина. Що зробити сьогодні, по яких цінах? Ми розуміємо, що через півроку зовсім інші ціни будуть і вже зовсім буде різна ситуація.
Облаштування укриттів, забезпечення електроенергією та якісним харчуванням дітей і медогляд усіх працівників освітньої сфери. Навчальні заклади готуються до 1 вересня та початку нового навчального року. Як триває процес, чи вдалося завершити необхідні роботи та що у планах влади – дивіться далі. Підготовка до нового навчального року зазвичай розпочинається на початку літа. Зараз роботи фактично вже завершені. У нас є 5 опорних закладів загальної середньої освіти, 11 філій та 7 дошкільних підрозділів. Щоб розпочати навчання, всюди мають бути обладнані укриття. Всі заклади готуються до навчального року, щоб почати в очному форматі. Щоб почати навчання в очному форматі, відповідно, має бути укриття. Це є вимога Міністерства освіти, Служби надзвичайних ситуацій, ну і відповідно до умов воєнного стану. У нас у всіх закладах були знайдені рішення, як будемо проводити навчання під час повітряної тривоги. Будуть діти в протирадіаційних укриттях, у цокольних приміщеннях, підвалах, це теж допускається. Також допускається укладення договору, якщо немає в школі або біля школи десь такого приміщення, то укладаються договори з цими особами, з об'єктами господарювання. Ну і, відповідно, залишилось у нас один такий заклад, де не було ще рішення, ми шукали довго, це Яраківчицька філія. Але є постанова, 13 серпня вона вже вийшла, вона вже є в дії, про те, що є можливість брати участь в експериментальному проєкті щодо створення захищених просторів. Учасники спеціально створеної комісії вже виїжджали на місце, розглянули кілька пропозицій щодо облаштування цього простору і подали їх на затвердження до обласної військової адміністрації. Без цього заклад не зможе працювати очно. Очне укриття не працює. Щоб запустити цього року, бо військовий рік, просто прийнято експеримент. Це не є. Тобто на другий рік ми все рівно стикнемося в цих закладах, де немає укриття, що його треба будувати, бо він не буде працювати. Тобто це, воно так і називається, експериментально. Ми розуміємо, для чого, щоб цей рік, бо не було можливості всіх це там сказати. Тому на другий рік вона, та проблема нас нікуди не подінеться. І це тільки передбачається також постановою визначено, для яких зон. Так як ми в зеленій зоні, ми можемо брати участь у цьому проєкті. Облаштовують укриття і в інших селах Коломийської громади, зокрема у Саджавці. Діти матимуть змогу під час тривоги перебувати у церкві. Учні 7-го ліцею ходитимуть у заклад дошкільної освіти номер 5. Також в усіх закладах освіти провели ремонти. У 8-му ліцеї облаштували новий сучасний санвузол. В початковому корпусі буде оновлено, це буде вперше, напевно, що в нашій громаді такий, то і в області, можливо, такі санвузли. Дуже багато роботи зроблено, все ще працюється для початкового корпусу. Також облаштовують територію. В Іванівацькій філії робиться ремонт спортивного залу. І також маємо капітальний ремонт паливних Іванівацької філії та Томачицької філії. Ну, це вже ближче до підготовки до осінньо зимового періоду. Такі два туалети має бути зроблено в гімназії імені Грушевського. Тому це будуть такі, скажімо, експериментальні. Ми маємо вийти на такий стандарт, який би мали бути, які ще будуть зауваження. І так потихо будемо робити по всіх навчальних закладах, як для відпочинаючи від садочків, і так до шкільних закладів. Учнів перших класів, які зараз навчаються за програмою нової української школи, забезпечують усім необхідним. Це стосується інших дітей, кажуть у владі. Для них, як і кожного року, буде вже закуплено мозабуки, закуповуються парти одномісні, двомісні. Це все вибирається адміністрацією закладів. Кожен п'ятий клас отримав мозабуки, плюс додатково ми ще взяли і музичні школи. Було запитання в соцмережі, чому в одній закладах ціна, там різниця була мозабуку 4 тисячі. Щоб ви розуміли, просто для культури не потрібно програмного забезпечення. Якраз цих 4 тисячі – це для школи є програмне забезпечення. З 1 по 11 клас на всі предмети. Для музичної школи такого програмного забезпечення немає, тому різниця в ціні якраз 4 тисячі є. Щодо харчування учнів, то цього року воно теж зазнало змін. Годувати дітей, як це робили досі, уже не будуть. Садочки і школи переходять на послуги кейтерінг, тобто підприємці будуть надавати нам ці послуги. Ми їм платимо. Для садочка це одна, або там три харчування трьохразове, так? Так, послуги. Для школи одноразово, тобто різні суми, але ми платимо за послугу. Прийшла дитина в школу. Чи в садочок ми заплатили? Зараз учасники комісії об'їжджають усі заклади освіти і перевіряють готовність до нового навчального року. Якщо виявлять недопрацювання, їх треба буде усунути.
Щоб діти мали можливість навчатися у школі, а не онлайн, у П'ядиках активно готують освітній заклад до нового навчального року. Тут облаштовують захищений простір, створюють додаткову стіну із габіонів. Наразі П'ядицький ліцей – єдиний на Коломийщині, де захищений простір облаштовують саме таким методом. У П'ядицькому ліцеї імені Степана Мельничука із 1 вересня навчатимуться 330 дітей. Для того, аби школярі навчались очно, у закладі не вщухає робота. Тут облаштовують захищений простір. Діти не можуть навчатися з 1 вересня, якщо немає такого укриття у закладі освіти. Докорінно змінилися правила, вже мішки з піском не проходять, так як ми минулі роки ставили. Законом забрали перші поверха будівель як можливість утворення найпростіших захисних споруд. Віталій Костюк, директор П'ядицького ліцею імені Степана Мельничука, продовжує. Відбулися зміни в законах щодо безпеки дітей під час навчального процесу. Серед нових вимог чимало нюансів, зокрема і для прикарпатських навчальних закладів. Тепер школи, у яких немає протирадіаційних чи найпростіших укриттів у цокольних та підвальних приміщеннях, повинні або укласти договір з іншими установами чи суб'єктами господарювання для використання їхніх укриттів під час повітряної тривоги, або ж облаштувати захищений простір. Один із варіантів його втілення – стіна із габіонів, як це роблять у П'ядицькому ліцеї. Ми знайшли виробника в Хмельницькому, який виготовляє для фронту. Тобто вони повністю відповідають стандартам, як нашим, так і натівським, тому що наші хлопці на фронті теж ними такого формату захищаються. Ще домовилися з сільською радою, щоб нам виділили погрузчика, бо це руками більше 100 кубів піску загрузити нереально і дуже велика висота. 4 метри, бо габіон складається у пірамідальній формі. Знизу 2 ряди, вгорі 1. Дякуємо дуже сильно сільському голові Підгайчиківської громади, що виділив нам пісок з кар'єру, а також нашим сільській раді за те, що надали, звичайно, GCB-екскаватор, бо без них ми б не обійшлися. За 10 днів організували закупівлю і доставили конструкції, продовжує Віталій Костюк. Довжина захисної стіни із габіонів – 20 метрів. Вартують такі роботи понад 100 тисяч гривень. У школі були ці кошти, планували облаштувати подвір'я. Та безпека дітей першочергово. Слава Богу, у нас були гроші на рахунку. Ми планували облаштувати подвір'я, бо у нас проблема, що підтоплює. Коли дощ, то діти ходять по воді фактично. Але зараз ці гроші якраз використали на облаштування габіонів. До слова, зі 149 закладів освіти у Коломийському районі 12% шкіл, не маючи інших варіантів, облаштовують захищені простори, повідомляють у Коломийській райдержадміністрації. У деяких із них навчальний рік може розпочатись із запізненням. Із П'ядиків Ольга Гереджук та Сергій Угрин для подій телеканалу НТК. За кілька днів в області розпочнеться навчальний процес. Напередодні фахівці освіти зібралися на обласну серпневу конференцію педагогічних працівників. Обговорювали важливі для освітян питання, виклики та перспективи галузі у 2024-2025 роках. Найперше, зауважує голова ОВА Світлана Онищук, нині гостро стоїть питання, аби дітки сіли за парти, а освітній процес був для них безпечним. Дуже важливо, що навіть такий складний воєнний час, коли нас атакують ракетами, шахедами, ми маємо можливість жити, працювати, і ми готуємося до нового навчального року, адже у перший клас піде більше 12 тисяч діточок, до нас 7 тисяч внутрішньопереміщених приїхали, які також будуть навчатися. Звісно, викликів дуже багато. Це перш за все, ми хочемо вчитися всі в офлайн-режимі. В той же час для нас важливе завдання – забезпечити безпечні простори, укриття, бомбосховища для наших дітей. Тому що безпека дітей у воєнний час є однією з найважливіших. За словами голови ОВА, нині в області вже створено 70 безпекових просторів. Укладено договори щодо підвозу дітей до укриттів. Для цього ще 19 автобусів буде розпреділено в ті громади, де найбільші потреби в укриттях. А ще для безпечного навчання в Нацполіції створюється новий підрозділ – служба освітньої безпеки. Наразі в нас в місті Івано-Франківській області 86 закладів освіти охоплені цими. Це означає те, що у кожному закладі освіти, цих закладах, які визначені Міністерством освіти і науки, визначені Національною поліцією України заклади освіти, де працівник поліції під час навчального процесу буде закріплений за школою і несе службу тільки в цій школі.
буде здійснювати неохоронну функцію, це превентивні заходи, це просвітницька, так, і, звичайно, буде слідкувати за безпекою на території закладів освіти. Це і пропускний режим, це і доступ сторонніх осіб, це попередження булінгу, це попередження інших жорстокого поводження з дітьми, це залучення дітей, які не охоплені навчанням, до навчання, робота з батьками, як учасниками освітнього процесу. Також цього року на учнів очікуватиме новий предмет «Захист України». Рекомендація міністерства для того, щоб створити такі центри, які обладнати. Зрозуміло, відповідно, обладнати дороговартісним обладнанням ми не можемо в кожну школу, а можна створити такі осередки, куди будуть підвозити, підходити, якщо це в місті, діти з інших шкіл і будуть навчатися. І ми будемо мати по області осередки не тільки в школах, але і в професійно-технічних закладах, і в коледжах. Сертифікати на канцтовари для дітей-захисників. Коломийська влада передала сертифікати 62 дітям загиблих героїв та інвалідів війни. Кожному на суму 1400 гривень. За ці кошти вони зможуть придбати все необхідне для навчання – ручки, зошити, записники, олівці та щоденники. Захід відбувається відповідно до міської програми реалізації державної політики з питань дітей та їх соціального захисту. Передбачено у нас 88 тисяч. Ці кошти підуть на сертифікати для придбання канцелярських товарів та шкільного приладдя для дітей, чиї батьки загинули, померли, безвісти відсутні або отримали першу, другу та третю групу інвалідності внаслідок війни. Сьогодні ці сертифікати отримують 62 дітей, відповідно, на 88 тисяч. Тобто кожна дитина на 1420 гривень зможе вибрати, що їй потрібно до початку нового навчального року. Ця програма була започаткована у 2019 році і діє вона по 2024 рік. Тобто з 2019 року, щороку перед 1 вересня, ми видаємо дітям такі сертифікати. Звичайно, на жаль, кожного року зараз кількість таких дітей збільшується, тому що ми живемо в такий час, що триває війна в Україні. І, на жаль, така тенденція. Карітас підсумував щорічну благодійну акцію «Шкільний портфелик». Напередодні 1 вересня понад 600 дітей Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви отримали навчальне приладдя. Нагадаємо, «Шкільний портфелик» проводять уже 19 років поспіль. Більше розкажемо у сюжеті. Коломиянка Любов Угрин має в опікунстві троє діток. Двоє близнят цьогоріч йдуть у четвертий клас, молодша Христинка – у третій. Допомогу від Карітасу у межах акції «Шкільний портфелик» отримують другий рік поспіль. Ну, звичайно, потрібні, і діти раді. Дуже рано встали і нагадували кілька разів, що ми встигнемо, щоб ми прийшли задоволені. Задоволені діти всім, і крім того, що з портфеликом, ходили ще на гурточки до вас сюди, у Карітас. І дуже діти всім були задоволені. Мета благодійної акції – забезпечення шкільним приладдям дітей, які опинилися у складних життєвих ситуаціях, зазначає заступник директора Карітасу Коломиї отець Василь Ладчук. Цьогоріч до акції є запрошені такі діти категорії з дітки з інвалідністю, коли також батьки мають інвалідність першої, другої групи, а також діти загиблих наших воїнів-захисників і діти багатодітних сімей-захисників. Вартує зазначити, що це є два типи допомоги. Видається, частина дітей отримує допомогу у вигляді сертифікатів номіналом 1000 гривень для того, щоб вони могли придбати собі канцтовари. Це діти, понад 300 дітей з території Коломийської єпархії, які знаходяться під постійним супроводом, соціальним супроводом Карітасу і отримують постійну допомогу впродовж року як психологів, соціальних педагогів, а також і матеріально. Ще частина дітей, які отримують допомогу у вигляді канцтоварів, які ми оголошували про збірку коштів, про збірку канцтоварів. І сьогодні відбувається видача саме тих наборів канцтоварів для дітей. Реалізація шкільного портфелика вже 19-й рік поспіль є можливою завдяки підтримці жертводавців. До слова, долучитись можна було не лише фінансово, а й готовим навчальним приладдям. Окреме слово подяки хочеться звернути всім жертводавцям, всім добродіям, які взяли участь. Це була велика кількість людей
які жертвували кошти у парафіях Коломийської єпархії, а також люди, які брали участь у флешмобі в соцмережах і безпосередньо приносили сюди кошти до Карітасу чи в намет, який був розміщений на Стометрійці. Тому без цих людей це було б неможливо сьогодні допомогти людям. Велика подяка. Поблагословив вручення шкільного приладдя малечий єпископ-помічник Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Петро Голіней. Разом із хлопцями та дівчатами разом помолились за щасливий новий навчальний рік. Будь-яка акція, яка іде на зустріч ближньому, вона є важлива. В першу чергу вона розбиває поняття байдужості. Вона розбиває поняття егоїзму, коли людина в біді шукає і пантрує, як кажуть, самого себе. Тобто ми в такий спосіб є в житті когось. І це дуже важливо, бо християнин і має жити не сам для себе, а задля когось. Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події НТК». У Коломиї відкрили музичну студію. Діятиме вона при місцевій філармонії імені Олександра Козаренка. Тут зможуть опановувати музичне мистецтво не лише діти, а й дорослі. На урочистому відкритті музичної студії побували і ми. Коломиянин Назар Кухтер вже 4 роки займається музикою. Хлопець навчається у класі фортепіано у місцевій музичній школі, а з вересня планує продовжувати вдосконалювати свої музичні вміння у новій музичній студії, яку відкрили при Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка. У мене взагалі великі очікування, тому що тут я вперше зміг зіграти з оркестром. Ідея започаткувати музичну студію для навчання дітей, молоді та дорослих при філармонії не нова, це світова практика, ділиться оперний співак, художній керівник філармонії Микола Губчук. При всіх практично філармоніях європейських чи українських такі студії існують. Країни, які розуміють важливість того, щоб діти розвивалися з маличку, посягаючи і академічне мистецтво в тім числі, роблять все для цього можливе. Тому такі студії виникають при філармоніях, при театрах, при школах. Подумали, чому б таке не зробити у нас. Для занять вихованців музичною студією у філармонії облаштували кімнату. Її частково зробили меморіальною на згадку про світлої пам'яті Олександра Козаренка, на честь якого найменовано Коломийську філармонію. Зараз ми її називаємо «зелена кімната», там красивий колір, дітям сподобається і дорослим. В тій студії є куточок Олександра Володимировича Козаренка, який ми створили з його особистих речей, які нам люб'язно були надані сестрою Олександра Володимировича. Із 1 вересня у музичній студії «Сокіл» розпочнуть навчатись майже 30 вихованців, ділиться директорка музичної студії Тетяна Коваленко. Із ними педагоги проводитимуть теоретичні групові заняття та практичні індивідуальні уроки. Фортепіано, скрипка, саксофон, кларнет, гітара, вокальне мистецтво, сольфеджіо і музлітература. Можуть приходити так, як діти і дорослі, які бажають навчитися грати на якомусь інструменті або опанувати вокальне мистецтво. Викладачі у нас будуть працювати ті, що задіяні в діяльності філармонії. Набір у музичну студію ще триває, продовжують у філармонії, тому запрошують відвідати заняття як дітей дошкільного, шкільного віку, молодь. Опанувати гру на музичному інструменті чи то вокальне мистецтво тут можуть і дорослі, вікових обмежень немає. Усі деталі можна дізнатись, звернувшись у Коломийську філармонію або ж заповнивши Google-форму на сторінці Коломийської філармонії у соцмережах. Ольга Гереджук, Андрій Гарашчук для подій телеканалу НТК. Коломиї вперше відбувся масштабний благодійний фестиваль на підтримку 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Збирали кошти на FPV-дрони для десятки. Впродовж дня організатори підготували насичену програму, автоперегони, дрифт-таксі, виставку авто, аукціон, благодійний ярмарок та концерт. У Коломиї вперше організували благодійний фестиваль «United Fest» заради спільної мети. Для того, щоб хороших русських стало ще більше. Під час дійства збирали кошти на FPV-дрони для військових 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ми розуміємо, що вже котрий рік йде війна, і задля спільної перемоги треба складатись максимальними зусиллями. Ініціативу військових активно підтримали волонтерські організації, громадські об'єднання, чимало представників бізнесу стали спонсорами.
спонсорами дійства. Долучились артисти, а також Коломийська міська рада. І тут вийшла синергія. Ініціатива була від нашої десятки, від нашої молоді патріотичної, щоб провести такий захід. Ми знаємо, що зараз всі заходи відбуваються для того, щоб зібрати кошти. І це захід, щоб зібрати кошти для наших Збройних сил, а також військово-патріотичне виховання. Організатори United Fest підготували насичену програму, продовжує Катерина Шашликова, молодша лейтенантка 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Зокрема, військові презентували частину експозиції на лінії вогню «Портал у війну». Також підготували виставку техніки. Зусилля неймовірні. Ми вирішили зробити цей день максимально насиченим, цікавим, культурним. Комунікація «Народ і армія єдині» працювала в ділі. Окрім цього, відбулися навчання із тактичної медицини. Кожен міг спробувати постріляти в тирі. Відвідувачі мали можливість оглянути малу авіацію, працювала польова кухня. Окрім цього, відбулися перегони. Розвиваємо автокультуру в місті Коломия. Євгеній Карабутов, представник спільноти Коломия Карс, ділиться, підготували екстрім-частину United Fest. Окрім виставки авто та мототранспорту, спортивних і ретро-авто влаштували дріфт-таксі. Ми катали людей за донат для ЗСУ. Також організували благодійний драфт-рейслінг. У нас приїхали учасники зі Львова, з Івано-Франківська, з Чернівців, ну і з області, звісно. Олег приїхав з Івано-Франківська, аби долучитись до United Fest у Коломиї. Дуже задоволений організацією, веселою публікою. Я дякую, що ці всі люди зібралися. Ми сьогодні робимо благе діло, ми збираємо донати для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Я думаю, що цим всім дійством ми можемо розрадити як військових, так і звичайних глядачів. Під час фестивалю відбувся і масштабний благодійний аукціон. Мистецькі і не тільки лоти глядачі придбали за десятки тисяч гривень. Також купити цікавий сувенір за донат можна було упродовж усього дня фестивального дійства. Виготовляємо ліхтарики. На даний момент була ситуація, що виключало світло, і це стало дуже актуально. Є різні гільзи, різні вироби. Особливо зараз стала цікава така тематика годинники. Усі ці вироби волонтери створюють із використаних боєприпасів у співпраці із митцями, зокрема коломиянином, заслуженим художником України Мирославом Ясінським. Ділиться волонтер Ігор Колісник. Він із однодумцями активно допомагає військовим ще й з 2014 року, зокрема самохідному артилерійському дивізіону. Та не забувають і про інші підрозділи Збройних сил України. Тепер на United Fest підтримують едельвейсів. Ми вкладаємо всі свої сили, свої пазлики в загальну картину перемоги. Також під час фестивалю була насичена концертна програма. Своє мистецтво дарували військовий оркестр 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», гурти «Запал», «Медовий полин» та співачка «Фіїнка». Санко! Ти до себе заспівали про мої Карпати. Відвідали United Fest кілька тисяч коломиян і гостей міста. Це дуже сильно подобається, дуже класно. В Коломиї вже дуже давно не було таких заходів. І це як нагадування колись про Drive Life Fest. Попросили, де я поїхав. Затині. Я чув, що є тут збір для воєнних. Мені просто було інтересно сюди приїхати. Отримуємо десятку, тому що наш чоловіка брат загинув. Іванович Петро Богданович, треба дуже допомагати військовим це, бо біда. Це дуже гарно, все сподобається, все класно. Хочу подякувати всім нашим захисникам, які зараз на сході захищають нашу землю від московської агресії. І в черговий раз закликати наших коломиян, кожну людину, щоб кожний день ми донатили на Збройні Сили України. Разом ми сильні, разом ми непереможні. Ольга Гериджук та Андрій Флоря для подій телеканалу НТК. Майже 800 тисяч гривень вдалося зібрати на першому благодійному фестивалі United Fest, який відбувся у Коломиї на День Незалежності. Інформацію оприлюднила 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс». Вже найближчим часом зібрані на фестивалі кошти конвертуються у FPV-дрони, які наблизять перемогу України над окупантом. Від імені командування та всього особового складу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади хочемо подякувати всім причетним за можливість організації United Fest. А особливо Коломийській міській раді, всім спонсорам, волонтерам і, звісно ж, відвідувачам, які прийшли підтримати нашу бригаду своїм донатом. На United Fest було зібрано майже 800 тисяч гривень, які будуть вже зовсім скоро витрачені на FPV-дрони для нашої десятки, для того, аби хороших русських ставало ще більше.
Окрім того, у межах фестивалю було зібрано 36 тисяч 400 гривень конкретно на потреби самохідного артилерійського дивізіону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ще 10 тисяч гривень направили на самохідні розміновувачі стежок для 58-ї окремої мотопіхотної бригади і 70-го окремого полку підтримки. Також на дрон евакуації поранених для 42-ї окремої механізованої бригади. Дуже приємно те, що всі абсолютно розуміють, яка в країні суспільно-політична обстановка і працюють разом для спільної перемоги, спільна мета – в єдності наша сила, слава Україні. Про живе художниця Марія Ковач презентувала у Коломиї персональну виставку. Мисткиня із Закарпаття вперше демонструє свою творчість у місті над Прутом. Ознайомитися із роботами пані Марії можна у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка. Марія Ковач-Довганич – українська художниця, дизайнерка. Народилась і зростала в творчій родині, здобула освіту у Закарпатському художньому інституті за напрямком графічний дизайн. Ще в студентських роках розпочала виставкову діяльність. Тепер Марія Ковач-Довганич – учасниця багатьох обласних, регіональних та колективних виставок, персональних експозицій. Основа творчості художниці – станкова графіка. Туш, перо з допомогою лінера і вкрапленням кольору в деяких композиціях. Виставка – це про природу, про невід'ємну частину природи і людини. Те, що нас живить, насичує, те, що ми можемо спостерігати, що надихає. Ну, насамперед, мене це надихає. Моменти з життя людини і природи. Дуже щиро запрошую коломиян оглянути мою роботу. У мене велике бажання, що всі глядачі отримають велике естетичне задоволення. Чимось може наповнитися, щось побачить той світ, який бачу я. І інколи люди не встигають побачити ту природу і таке її в деталях, те, на що я знаходжу час, щоб побачити і потім в своїх роботах відобразити. Марія Ковач-Довганич вперше із персональною виставкою у Коломиї. Напередодні із творчим візитом відвідувала Івано-Франківськ. Втішена, що має можливість знайомитись з українськими містами та демонструвати свою творчість. Я зараз таку маленьку подорож почала завдяки моїм подругам. Це Галина Філіпова і Наталія Вовчук, з якими ми час від часу проводимо пленери спільні. Там ми познайомилися, ми якимось досвідом обмінялися. І от вони так запропонували у Франківську і в Коломиї зробити виставку. Рекомендую ознайомитись із творчістю художниці і куратор виставки «Проживе мистецтвознавець» Тарас Косович. Роботи, які тут представлені, вони виконані в основному у монохромній гамі, а кольор – це той такий акцент, той такий контраст, власне, який підсилює цю монохромність і відповідає, власне, тим, що він колосально підсилює і розказує історії, ці сюжети, які зроблені, виконані художницею. Оглянути виставку можна у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка. Ольга Гориджук, Андрій Флоря для подій телеканалу НТК. Кубок нескорених в Коломийській громаді відбулися ігри в межах всеукраїнського турніру із футзалу. Відбулись такі ігри і в Івано-Франківську та Рівному. У спортивній залі села Королівка грала команда господарів «Фурнітура Експрес-24», а також команди із Києва, Запоріжжя і Хмельницького. Коломия вперше приймала турнір такого високого рівня, адже в Кубку нескорених взяли участь команди з екстра та першої ліг футзальної першості України. І хоч виступ місцевої команди не можна назвати вдалим, однак досвіду коломийські футзалісти набрали ще мало, вважає футбольний експерт Олег Дем'янюк. Дуже добре, що прийняла участь в цьому турнірі наша команда «Коломийська фурнітура». Це для них дуже великий урок. Є над чим працювати головному тренеру. Не треба розчаровуватися, бо того, що це тільки перші кроки, тільки 2 тижні, як наші хлопці зібралися, ще буде розбір гри, буде розбір турніру. Коломийська команда хоч і не отримала першості у цьому етапі, та продовжує боротьбу в турнірі. Третя краща заходить у вище, а четвертий ще буде там нижчий. Кубок з нашої групи 3 вже 100% заходять у вищий ранг. Місцева ж команда «Фурнітура Експрес-24» виборюватиме срібний кубок. Ігри цього турніру також відбудуться у спортивному залі села Королівка Коломийської громади.
Кубок Івано-Франківської області із важкої атлетики відбувся в Коломиї. Прикарпатські спортсмени визначали кращих для участі у всеукраїнських змаганнях. Присвятили змагання Дню Незалежності України. Вікторія Кушмелюк важкою атлетикою займається вже п'ятий рік. Для спортсменки обласні змагання не новинка. Та цього разу емоції переповнює ділиться важкоатлетка, адже окрім першого місця має особливий здобуток. Зробила майстра спорту. 132 в сумі. Бо мені вже буде 15 і мене вже присвячує справжній майстер спорту. Ці змагання – це ми так, учимося виступати, а потім вже на Україні показуємо свої сильні результати. Загалом у змаганнях Кубок Івано-Франківської області із важкої атлетики взяли участь близько півсотні спортсменів. Це дорослі змагання, каже головний суддя змагань і заслужений тренер з важкої атлетики Микола Чабан. Та серед учасників чимало молоді і дітей, які виконують відповідні нормативи і отримують можливість виступати на змаганнях такого рівня. Це дорослі змагання, але, на жаль, ви бачите, що дорослих у нас вже немає. Це виступають діти, у нас в залі по третьому розряду, тому багато немає. Дівчата без розряду. Веземо ми на Україну десь чоловік 7-8 плануємо повезти, які ще дадуть нам залік. Готуємось. Ну, дуже важкий варіант. Зараз, я думаю, що всі це розуміють, що дуже багато дітей повиїжджало з батьками, їх немає, і це є проблема. А так, готуємося, уроки не складаємо. Я думаю, все буде добре. Під час цих змагань обирають кращих спортсменів та формують збірну команду області з важкої атлетики для участі у Кубку України, який відбудеться вже за кілька тижнів, ділиться Микола Стефанко, представник управління спорту та молодіжної політики Івано-Франківської облдержадміністрації. Ці змагання сьогодні в Коломиї є відбірковими до Кубка України, який відбудеться вже на початку вересня, які завжди традиційно представляють наші самі титулованіші спортсмени. Зараз сьогодні так само беруть участь вони, всі члени збірних команд України, нашої члени збірних команд області. Надіємося на хороший результат, бо завжди традиційно у нас на Кубку України дуже хороший результат. Присвятили обласні змагання Дню Незалежності України. Ольга Гериджук, Андрій Гарашчук, події НТК. Таким інформаційно насиченим та цікавим був тиждень, що минає. А я нагадую, ці та інші матеріали ви можете переглядати на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та слухати в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!